Національний університет Острозька академія запрошує на навчання на унікальній магістерській програмі «Психологія». Програма спрямована на підготовку фахівців-психологів для ефективної підтримки людського розвитку протягом усього життя з акцентом на пізнанні, саморегуляції, ідентичності та соціальних процесах. Програма надає широкі можливості професійної самореалізації та росту, виконання функцій психолога в освітніх установах, консультативних пунктах, соціально-психологічних реабілітаційних центрах, соціальних службах, силових і спеціальних структурах України, дослідницьких установах, здійснення приватної психологічної практики. Навчання поєднує академічну та практичну складові. Навчальний процес відбувається на базі Інституту практичної психології та психотерапії, в майстерні практичного психолога, у науково-дослідній лабораторії когнітивної психології. Глибоке розуміння здобувачами психологічних принципів психології розвитку позиціонує їх на конкурентноспроможні лідерські ролі в освітніх та комерційних установах як викладачів, психологів-практиків і науковців. Острозька академія – це потужна інтелектуальна платформа, яка відкриває низку можливостей для професійного та особистісного розвитку. Студенти мають можливість користуватися віртуальною бібліотекою авторських розробок професорсько-викладацького складу, програмним забезпеченням для проведення наукових досліджень у лабораторії когнітивної психології. Завдяки розвитку міжнародної співпраці та інтернаціоналізації Острозької академії, студенти мають унікальну можливість слухати лекції провідних закордонних викладачів та брати участь у міжнародних обмінних програмах. Зокрема, кафедра психології та педагогіки активно співпрацює із такими провідними університетами світу – Стокгольмський університет, Католицький університет імені Яна Павла II, Державний університет штату Нью-Йорк, Болонський університет, Варшавський університет. Також діють проєкти академічних обмінів програми «Erasmus+». Це дає можливість долучитися до навчання у провідних закладах світу, здобути якісну європейську освіту, цінний досвід, реалізувати свій потенціал та стати висококласним фахівцем на ринку праці. Після успішного завершення магістерської програми «Психологія» ви зможете планувати, організовувати та здійснювати практичну психологічну діяльність, робити психологічний прогноз щодо розвитку особистості, груп, організацій, розробляти програми психологічних інтервенцій, тренінг, консультування тощо, надавати психологічну допомогу при психоемоційному стресі, життєвих кризах, самостійно розробляти проєкти з підтримки людського розвитку, застосовувати іноземну мову як засіб професійної комунікації, володіти навичками викладання, забезпечувати умови для ефективного навчання і розвитку. Національний університет Острозька академія орієнтований не лише на формування висококваліфікованих фахівців, а й високоморальних громадян, які сповідують українську національну ідею та спрямовують свої зусилля на розвиток України. Острозька академія – це середовище самовдосконалення та безмежного пізнання, що завжди сприяє активному та комфортному навчанню студентів, а сучасні освітні програми спрямовані на підготовку висококласного фахівця відповідно до вимог часу. Отож, долучайтеся до нашої академічної родини!